Так, друзі, вітаю вас. І сьогодні ми з вами поговоримо про UPS для роутера, який зроблений в нашій країні, а саме в Вінниці, а не в Китаї. Погнали. Після віроломного нападу Русні на нашу країну і після того, як вони почали бити по енергетичній інфраструктурі, що призвело до того, що в нас почали вимикати світло, багато хто з нас задумався, як бути в інтернеті без того самого світла. Я не виняток, я пішов у пошуках питання, як зробити, щоб був інтернет, коли немає світла. Я шукав для себе особисто UPS для роутера. Я зрозумів, що це таке, і я вибирав з того, що було на ринку. А було або Китай, або нормальні компанії, які можна було придбати, але цінник на них виріс вдвічі, або то й втричі. Та упси власного виробництва українського. Да? Тобто люди почали самі виробляти, хто шарив, хто в темі. І я натрапив на ось саме такий UPS. Це UPS, які виготовляють люди саме в моєму місті. І я одразу вирішив, що це, мабуть, мій варіант. І, звичайно, я почитав опис, і після чого я остаточно вирішив купувати саме цей UPS. А зараз я розповім, чому саме, та як він працює в житті. Але насамперед розберемось в тому, що потрібно для того, щоб працював Wi-Fi, інтернет у вас вдома без світла. Насамперед, звичайно, потрібно, щоб ті прилади, які роздають вам ваші домівці Wi-Fi або просто інтернет, були заживлені. Да? Це будь-то Wi-Fi роутер, термінал чи будь-який інший модем і тому подібне. Друге, це те, що вам потрібно, щоб ваш постачальник інтернету, да, тобто ваш провайдер, подавав вам в квартиру інтернет, да, тобто без світла, далеко не всі провайдери можуть подавати інтернет. На той момент, коли я задався таким питанням, в мене був інтернет, який не давав мені живлення в самому кабелі, який мені заходив в квартиру. Да, тобто це був один роутер без цього терміналу. Потім я звернувся до іншого провайдера. І єдине, що мені потрібно зараз, це заживити конкретно дані прилади. Перше, що ви повинні зробити, це зателефонувати до свого провайдера та запитати, чи буде інтернет без світла, якщо ви заживите будь-яким іншим способом ваш роутер. Якщо він скаже так, тоді ви купуєте просто UPS для роутера. Якщо ні, тому вам потрібно або переходити на іншого провайдера, або, вибачте, вже бути без інтернету. І так, даний пристрій працює повністю автономно. Ви його підключили та забули. Комплектація даного приладу йде блочок живлення, який входить просто в гніздо живлення, і кнопочка увімкнення та вимкнення даного УПСа. На іншій стороні даного УПСа виходить два проводи, тобто для роутера та для термінала. Таж та ампіраж даних проводів різні. В моєму випадку вони однакові, тому що мій як роутер, так і термінал споживають плюс-мінус однаково. Тобто і той 12 вольт, там різниця трішечки різна в амперах. Вся ця інформація знаходиться на задній кришці роутера та термінала ось тут. Тому дані прилади, вони можуть відрізнятися за вашим бажанням, за вашою потребою. Перед покупкою даного приладу вас продавець попросить сфотографувати ті самі наклеєчки і скинути йому в приват. І він просто підлаштує даний девайс під вашу систему та ваші прилади. В цьому УПСі знаходиться 6 якісних акумуляторів. В моєму випадку це акумулятори Samsung. З часом, можливо, дані акумулятори будуть змінюватись, але точно не на китайські, що дає плюс даному виробнику та виробництву саме в нашій країні. 6 акумуляторів дають 18 тисяч міліампер годин. Це досить і досить багато для такого девайса. Сумарна потужність даного девайса складає 70 ватт, якої в більшості випадків буде достатньо для всіх видів роутерів та терміналів. В інших продавців китайських дана ємність набагато менша, якість даних акумуляторів, звичайно, теж набагато менша, та працюють вони, звичайно, також набагато нестабільніше. І, звичайно, я вам розкажу, що я проводив тести. Тести, як даний UPS справляється і скільки він може працювати без світла саме з моїм обладнанням. Та за скільки він
буде заряджатися до 100%. І скажу вам, друзі, що в мене достатньо потужний роутер. Що стосується терміналів, вони плюс-мінус завжди однакові. В моєму випадку 12-вольтовий, а також вони є 9-вольтові. І споживання 0,5 ампера, але, звичайно, на максимальній нагрузці. Да? Тобто споживання в звичайному битовому режимі в дані прилади будуть споживати менше. А скільки, я вам зараз розповім. Я проводив тест. Я вимкнув, звичайно, даний блочок з розетки. До речі, даний блочок комплектується в поставці, чого багато які УПСи китайські не комплектують, а кажуть, що потрібно використовувати блочки, які йдуть від роутера або термінала, але потужність даних блочків може не вистачати на ваші девайси. Я від'єднав від мережі дані девайси, в мене був робочий день, я цілий день працював. І в такому режимі він в мене попрацював рівно 7 годин, після чого, звичайно, вимкнувся. Після того, як я, звичайно, увімкнув його вже в розетку через розетковий ватметр при зарядці акумуляторів та при роботі мого роутера та термінала, він показував приблизно 24 вати. Після декількох годин роботи споживання трішки впало до 15 плюс-мінус ват. Отже, я тоді зрозумів, що даний девайс майже і зарядився. Тобто це пройшло приблизно 2 години. Потім я прийшов і перевірив знову ватметр, який вже показував 7 плюс-мінус ват. Чому так? Тому що батарейки вже зарядились, да, тобто акумулятори, і даний девайс перестав заряджатися, тому що тут є плата, яка відповідає саме на зарядку даних акумуляторів. І як я зрозумів, що саме 7 Вт – це поріг, коли не йде зарядка. Я просто відключив даний УПС і підключив все напряму за звичайними кабелями і блочками в мережу, опять же, через знову-таки через ватметр. І він мені показав ті самі показники 5-7 там плюс-мінус ват. Тобто таким чином у мене був відрізок часу 4,5 години в загальному на 100% заряджання даного приладу. Але я думаю, що більшу половину він зарядився якраз саме за цих 2 з хвостиком години. Далі я провів ще раз такий самий тест, і він показав точно такі самі результати. Тобто перший раз він у мене розрядився за 7 годин, прям рівненько за 7 годин, і зарядився так само за 4,5 години. Ну, може там трішки менше, але будемо вважати, що 4,5 години. Неймовірно стабільний результат. Ще раз повторюю, що зарядка даного приладу, саме акумуляторів, які тут встановлені, іде через спеціальну плату, яка контролює заряд. Далеко не всі УПСи, які є на ринку, можуть цим похвастатися, що значно подовжує життя даних акумуляторів. Всі роз'єми в даному девайсі захищені від короткого замикання. Також досить серйозний момент, на який потрібно звертати увагу, тому що в мене конкретно даний УПС знаходиться в шкафчику в прихожій, да? Тобто я його фізично не бачу ніколи. Я думаю, що багатьох з вас він буде стояти так само. Також варто ще раз сказати, що даний прилад при роботі взагалі не гріється та не видає ніяких звуків, шумів і тому подібного. Єдиний нюанс, коли в мене нагрівся блочок жилення, це коли УПС висадив в нуль та почалась зарядка. Да? Тобто от якраз саме цих 2 години він в мене був досить таки гарячий. Єдиний момент, що можливо все-таки не вистачає трішки ампеража. Да? Тобто тут 2,5 ампери, а можливо потрібно все-таки 3, а то й більше. Далі, в схемі пристрою встановлені 2 перетворювача напруги, які живлять дані акумулятори ідеальною напругою, навіть коли акумулятори майже розряджені. Це дуже і дуже важливо. Чому? Тому що якщо буде недостатня потужність для роботи даних приладів, дані прилади просто вимкнуться. Давайте я вам підключу, просто покажу, як воно працює. Як ви бачите, даний прилад працює, лампочка горить, та сам роутер вже заживився. Також, звичайно, хочу відмітити, що якщо у вас, наприклад, один кабель, який просто заходив в роутер і без даного терміналу, то, звичайно, даний УПС буде працювати довше. Ну, так як споживання всього вашого в лапках інтернету буде, звичайно, менше. Це, я думаю, логічно. Також хочу сказати, що даний виробник, він дає 3 місяці гарантії та 14 днів з моменту купівлі на повернення або заміну даного
продукту даного девайсу. Я залишу посилання на даного виробника в описі під даним відео. Якщо вам потрібно, просто заходьте і замовляйте. Також даний продавець може підлаштувати даний прилад під ваші потреби ваших пристроїв. Да? Тобто і ампіраж, і вольтаж, скільки вам потрібно. Не конкретно, навіть не для роутерів, можливо, для якихось інших завдань. Наприклад, заживити або камери відеонагляду, або станцію робота-пілісоса, або щось в такому ж дусі. І я наголошую на тому, що потрібно підтримувати вітчизняних виробників, підтримувати людей, які виробляють дані пристрої конкретно в нашій країні. Чому? Тому що, по-перше, якість даних приладів набагато більша, в рази, можливо, 2-3 точно, чим китайських. Якщо є можливість купувати в наших виробників, купуйте наших виробників. Що стосується мого враження від даного УПСа, я задоволений, що я обрав саме цей УПС. Я задоволений, що я обрав саме вітчизняного виробника. Як би сказав мій дідусь, це досить полковий прилад. Отже, бажаю успіху даному виробнику в виробництві даних девайсів та розширення свого асортименту. Бажаю вам, мої глядачі, гарних девайсів. В принципі, купуйте якісну продукцію, не купуйте гівно і не ведіться на ціну. Миру на нашій землі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть своє враження або досвід використання таких або інших УПСів для ваших роутерів. Можливо, у вас якісь згорів, якісь проблеми були. Пишіть все це під даним відео. Всім буде цікаво, будемо спілкуватися. Все, всім пока-пока.